Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І як завжди у цій порі новини. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Україна поступово виходить із третьої хвилі COVID-19. Про це сьогодні заявив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Про те, що рівень захворюваності йде на спад у всіх областях та Києві, свідчать основні показники. Зокрема, минулого тижня, порівняно з позаминулим, кількість хворих зменшилася на 15 тисяч. Знизилося й число ушпиталених. Наразі в червоній карантинній зоні 10 регіонів, 9 у помаранчевій, 6 – жовтий рівень небезпеки. Тому до 30 червня в Україні подовжили адаптивний карантин, а на Великодні свята не планують вводити додаткові обмеження. Натомість у МОЗ радять українцям утриматися від великих кампаній, дотримуватися дистанції та не забувати про маски і санітайзери. Рівень госпіталізації та завантаженість ліжок з киснем перевищує встановлені норми лише в одній області. В Донецькій області, де вона складає 69%. Решта областей демонструють стійку тенденцію до зменшення рівня госпіталізації і завантаженості ліжок з киснем. Якщо говорити загальну кількість завантажених ліжок по Україні, то цей показник складає на рівні 52%. У той же час Всесвітня організація охорони здоров'я заявила про посилення пандемії коронавірусу. Останні дані урядів різних країн свідчать, що темпи поширення ковід та смертність від недуги нарощують темпи. Летальні випадки зростають вже 6-й тиждень поспіль, а захворюваність – 9-й. Складна ситуація в Індії. Там реєструють понад 350 тисяч нових випадків зараження за добу. В країні бракує лікарняних ліжок, кисню та ліків. А за останні кілька тижнів в країні офіційно зафіксували 2 700 000 недужих і 12 500 летальних випадків. Не вдається поки подолати корону і на Кіпрі. Тож через стрімке поширення хвороби там до 9 травня включно ввели повний локдаун. Нові обмеження поширюються не тільки на громадян острова, а й туристів. Якщо зараз вихід на територію готеля можливий 2 рази на день, то після початку локдауну буде дозволена лише 1 прогулянка. Туристи мають отримати дозвіл, в іншому випадку їх може оштрафувати поліція. Також з 21 до 5 на Кіпрі діятиме комендантська година. Зараз Кіпр дозволяє в'їзд туристів з України. Однак мандрівникам треба зробити 1 ПЛР-тест на корону перед вильотом, а 2 по прильоту на Кіпр. А з 29 квітня через черговий сплеск коронавірусу жорсткий карантин запроваджує і Туреччина. Він триватиме до 17 травня. У цей період в країні обмежать міжміські поїздки, переведуть школи на онлайн-навчання, а також закриють велику частину установ. Крім того, заповнюваність громадського транспорту не має перевищувати 50%. Квіти до пам'ятника чорнобильцям, нагороди та грошова допомога. У Кам'янському вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Згадали тих, хто не пошкодував життя, борючись зі смертельною радіацією, та допомогли їхнім родинам. Хай не повториться це ніколи. Нехай земля зацвітає на весні буйним світом. Валерію Олійнику 82. 46-річним потрапив у Чорнобиль, адже працював рятувальником. Каже, гасили там пожежі і допомагали місцевим. Пригадує, було страшно. До того ж, їм не дуже пояснювали, що сталося насправді. Ті, які вже були там, то сказали їм, що буде там радіація. А ми зобов'язані, ми погони носимо. Його сина направляли туди. Ми місце служили, направляли. Ну, сказали, холостих не присилати туди. Тому що дітей не буде у них тоді. Радіація, так признали. Так, у 86-му рятувати світ від радіації у Чорнобильську зону відправили 3 000 кам'янчан. Нині з тих ліквідаторів залишилося менше половини, каже керівник Кам'янської організації чорнобильців Микола Нечерет. Нині згадують саме тих, хто віддав своє життя, приборкуючи атом. І допомагають їхнім рідним. Мы закупили за бюджетный счет, в первую очередь, сухпайки, как мы говорим, для вдов, для инвалидов, ликвидаторов. Закупили памятные медали, которые сегодня вручали, и каждый член нашей организации получит памятную медаль. Поэтому по возможности
допомагаємо друг другу. Окрім цього, вдови ліквідаторів у Кам'янському щороку у річницю трагедії отримують гроші. Це матеріальна допомога за рахунок коштів міського бюджету. В цьому році її отримують 135 осіб. Кошти будуть перераховані на поштове відділення. Вже з цього тижня вдови зможуть отримати цю допомогу. В цьому році 500 гривень. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг, завжди будемо чтити і допомагати чорнобильцям, які живуть в нашому місті. Будемо жити, будемо жити. Галина Гусак, Сергій Язовських, Опен'юз, телеканал відкритий. Суміш. Під такою назвою у Дніпрі в арт-просторі «Сьоме небо» відкрилася виставка брутального мистецтва Сергія Добровольського. На ній можна побачити поєднання графіки, аплікації, гумору та сатири. В експозиції 60 робіт, які автор створював упродовж 10 років. Художник каже, ця виставка – відображення мистецтва думки. Кожна робота має прихований сенс і змушує замислитись. Виставка триватиме до 12 травня. Вхід безкоштовний. Мається ця назва «Суміш». Тобто це суміш думок, мов, мислень, сенсів, культурних кодів. Хтось скаже, що це карикатура, от, що це таке шаржоване мистецтво, і, мабуть, він буде правий. Але для мене це мистецтво, у якому є на що подивитися, є що прочитати. І є про що замислитися. Унікальність цієї експозиції у першу чергу у її самобутності і у тому, що це експозиція, яка відображує насправді наше життя. 5 днів до Великодня. Останній тиждень перед одним з найголовніших церковних свят. Найурочистіший і знаменується багатьма давніми традиціями, кажуть церковники. Їх називають Страсною Седмицею або Великим Тижнем. Бо саме 7 днів за Біблією Ісус провів у пустелі. Тому впродовж цього часу віряни традиційно відвідують храми. А одним із найважливіших днів церковники називають Чистий Четвер та Страсну П'ятницю. У ці дні господині зазвичай роблять крашенки та випікають паски. Є інші великодні традиції, дають священники. Это приготовление дома к празднику, это уборка, это выпекание пасхального кулича, это когда мы красим яйца, когда мы стараемся сделать, украсить корзинку красиво, для того, чтобы в эту корзинку сложить пасхальные снеди и понести их в храм на освящение в пасхальную ночь. Поэтому традиции, они везде разные, каждый в своей семье наполняет эти традиции тем, чем пожелает. Однако самое главное, чтобы вот эти традиции, они вели все-таки к осмысленному празднованию Пасхи. І до новин спорту. У регіоні продовжують оновлювати спортивну інфраструктуру. У селі Придніпровське на Нікопольщині зводять стадіон з професійним футбольним полем. Раніше тут був пустир, а невдовзі з'явиться сучасна спортивна база. Навколо арени облаштують гумові бігові доріжки, криті трибуни на 300 глядачів, розмістять електронне табло та побудують окремий адмінкорпус. Там будуть тренерські, душові, роздягальні, медпункт та коментаторські. Територію стадіону озеленять, висадять дерева та кущі, а поряд облаштують парковку. Цей стадіон, який будується з нуля, він дуже важливий для громади, тому що тут будуть займатися і дітки, і доросле покоління, ну, різного плану будуть використовувати цей стадіон. Як ви бачите, стадіон знаходиться в центрі села, що дуже важливо. Стадіон, він війде в цілий комплекс, який буде задіяний як і оздоровчий варіант, і спортивний, також і зона відпочинку. Такою була остання новина на цю годину. Я з вами прощаюся та нагадую, більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай ваш день буде сповнений натхненням.